Графіка Ольги Семенчук з Овруча отримала приз глядацьких симпатій за результатами відкритого голосування учасників та гостей конкурсу. Ми малювали краєвиди Овруччини, наші пам'ятні місця. У нас давно не було таких талановитих дітей, які виживають, як кажуть, самий сильний, самий талановитий, самий зацікавлений цій професії. Чи може мистецтво стати професією? Дебати на таку тему завершували кількаденний тур художнього конкурсу «Кожному мила своя сторона», під час якого учасники, учні випускних класів з різних куточків області, знайомилися із можливостями отримання художньої освіти у вищих навчальних закладах Житомира. Можливо, визначилися, хто куди буде далі вступати. І єдине, що ми хочемо, щоб цей інтерес, ця любов до мистецтва не згасала в них, щоб вона жила такою гарною, як на їхніх роботах. Обласний художній конкурс «Кожному мила своя сторона» підтримали численні спонсори та меценати. Восьмий рік поспіль захід відбувається під патронатом Департаменту сім'ї, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Дивлячись на ваші роботи, радуєшся і розумієш, що ми рухаємося, ми креативні, ми творимо, і ми є майбутнім нашої держави. Кожен юний художник отримав диплом учасника конкурсу та винагороди. А переможницею стала учениця Олевської гімназії Лілія Ніколайчук. Її малюнки пастеллю були єдиними виконаними у подібному стилі. Я дуже хвилювалася, думала, що нічого не займу. Перемогою, розповідає Лілія, завдячує своїй мамі, яка одночасно є вимогливим вчителем живопису.